Незвичайний захист дипломної роботи в одному з миколаївських вишів. Студент 6-го курсу Олег Афанасів представив свої напрацювання конкурсній комісії німецькою. Чи захистив свій диплом майбутній агроном? Дивіться далі. Олегу Афанасьєву 23. Нині він здобуває другу вищу освіту у Національному аграрному університеті. За півроку, в разі успішного складання іспитів, буде магістром з агротехнологій. Тему для майбутньої дипломної роботи та ще й німецькою обрав не випадково. Хлопець народився на селі. Знає, аби був непоганий врожай, треба готуватися заздалегідь. Це тема, тому що соя – це хороший попередник, який залишає після себе в ґрунті дуже багато корисних речовин, такі як азот. Це також здешевлює використання добрив. Чималий досвід майбутній агроном здобув за кордоном у Німеччині. Туди, як успішного студента, разом з одногрупниками від вишу направили на виробничу практику. Саме тут і пригодилися знання іноземної мови. Я думаю, що моя робота допоможе мені знайти десь робоче місце, десь за кордоном. Я дуже старався при перекладі цієї роботи, так як це лексика научна, і були свої проблеми під час перекладу, але я думаю, справився на відміну. Викладачі за таких розумних та талановитих студентів тільки радіють. Всі наші здобувачі вищої освіти на сьогоднішній день показують високий рівень підготовки, це і освітньої, і наукової, і теоретичної, але приємно те, що переважна більшість наукових дипломних робіт написана на базі нашого навчально-науково-практичного центру. Це дійсно ми бачимо інтеграцію і освіти, і науки. Більшість студентів, які навчаються в аграрному університеті сільської місцевості, викладачі запевняють, молодь обирає майбутню професію відповідальніше. Чувствується і велика робота педагогічного колективу, чувствується відповідальність і старання студентів, тому що всі роботи дуже цікаві, теми вибрані дуже актуальні, тим більше, що наш юг України, і Ніколаївська область, і Херсонська – це аграрний край, і теми дуже актуальні і для внедрення їх в производство, для апробації. Нині в аграрному університеті захищають магістерські дипломні роботи 55 студентів. Майже всі працюють за спеціальностями. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.